я сподіваюся, ви не заснули, доки слухали цю пісню, бо ми трошечки прикимарили, медитувати почали. Пам'ятаєте, так? Ну що ж, у нас у гостях уже людина, про яку ми будемо говорити і про яку ви зараз отримаєте трошечки інформації. Анатолій Новак – магістр історії, працює на кафедрі філософії та культурології. Науковий консультант інтернет-спільноти «Цікавий Чернігів». Любить британську літературу, мистецтво та рідне місто. Вільний час присвячує аматорському студентському театру. Науковий консультант інтернет-спільноти. Доброго ранку, по-перше. Доброго. Розмовляти вже пробували сьогодні? Українською, так, російською ще. Українською, ми тільки українською, ми ж ЮА Чернігів. Так, розкажіть, будь ласка, як же так вийшло, як ваше життя пов'язалося зі спільнотою «Цікавий Чернігів»? Ви знаєте, доволі таки несподівано. Тобто просто людина, яка є засновником цієї спільноти, так запропонувала співпрацю, ну а я просто погодився. Я от вперше чую, щоб був науковий консультант в інтернет-спільноті. Я чула, що науковий консультант є там на зйомках фільмів, програм, науковий консультант під час там, я не знаю, написання докторської, але спільноти, в чому цікаво нам заключається ваша робота? Ну, ви коли-небудь задумувались, скільки загалом існує різних джерел про історію нашого міста? Абсолютно приблизне уявлення. Дуже. Дуже багато. Кожне джерело нам розповідає свою історію. Для того, аби все це перевірити, звести докупи, виявити, де фантазія автора, де реальність, оце і полягає моя робота в цьому. Тобто, я просто беру і порівнюю. А як процес відбувається? Тобто вам надсилають, наприклад, якусь світлину чи якийсь факт і просять перевірити його на достовірність. І ви перевіряєте всі ті джерела? Власне, так. Давайте все-таки трошечки активніше спілкуватися, бо я думаю, що разом із нашими телеглядачами позасинаємо і ми. А у нас все-таки ранок, ми бадьорі, у нас класний настрій. О, прекрасно. Дивіться, а бувало так, що ви наче знайшли факт, виклали його, там і в коментарях з'являються такі речі, як «А це неправда», «А в мене є інші свідчення». Ви з таким стикались? Стикаємося регулярно приблизно раз у півроку. Тому що все знати неможливо. Як правило, люди, які надсилають яку-небудь світлину або просять про що-небудь таке написати, от напишіть про те, напишіть про це. Вони уявляють, що це редактор так сидить, у нього десь за спиною так, томів 80 енциклопедії з написом «Чернігів. Історії міста». А що не так їм? Він бере томик, відкриває, і там у нього, ага, людина така, будівля така, факт такий. І ще й цікава історія пов'язана з якимось князівським родом. Що звичайно, цікавіше. Там, ну, щонайменше сімейний привид там, і так далі. Ой, і так далі. А як насправді ж тоді відбувається цей пошук? А насправді це досить кропітка, довга і часом нудна робота, тому що доводиться затрачувати свої сили на, по-перше, пошук адекватних джерел. Тому що буває таке, що відкриваєш статтю, а там написано ну, щось на кшталт, що в котловані було знайдено іконостас Борисоглібського собору у вигляді язичницького божества. І ти намагаєшся це просто собі уявити, як може бути іконостас у вигляді божества в котловані, взагалі обличчя Йоанна Максимовича, коли це відбувається. От йому повідомляють, що знайшли таке. Коли вже процес по добору інформації завершений, починається її компіляція. Тобто ми відкидаємо ту всю воду, відкидаємо всі домисли, фантазії, так би мовити. І таке інше, так? І таке інше, так. І залишається, власне, те, що залишається. Далі ми його просто в літературну оболонку якось так вдягаємо, щоб воно було приємне для перегляду, слуху і трансляції, ну і відповідну світлинку вставляємо до цієї історії. А про що зазвичай просять люди? От що їм найцікавіше читати, дізнаватись? Абсолютно різні думки з цього приводу. Добре, тоді таке питання. Yeah. Найбезглуздіше, що ви вас питали, просили? Ну, щось таке, чого ви взагалі, ну, як таке можна знайти? Найбезглуздіше – це абсолютно точно щось пояснити. Ну, ага.
зрозумійте, є в історії, особливо нашого міста, такі моменти, які неможливо пояснити точно. Ну, наприклад, от від чого точно виникла назва Чернігова? Є декілька легенд, але ніхто, напевно, не знає. Декілька, їх більше 20. І це от дійсно легенди, тобто навіть не те, на що можна опиратись, правда? Звичайно. Чи є якісь історичні? Якісь із них більш історичні, якісь менш історичні, якісь взагалі фантастичні, але... О, мені оці найбільше подобається, я думаю, що 90% ваших читачів також. А є якась улюблена легенда? Адже ми говоримо все ж таки до Дня міста, все приурочуємо, ми вже готуємося до Дня міста, до його святкування. А є якась легенда, яка вам подобається найбільше? Можливо, вона не зовсім історична, можливо, просто от вона припала вам до душі. Не про ту, про що ми всі чули вже, там про князя Чорного, а щось таке ексклюзивне. Ексклюзивне навіть? Ну, це не зовсім навіть легенда буде, це така напівправда. Ну, давайте. Дуже багато людей, почну здалеку, дуже багато людей сумують і ностальгують за знаменитими жабками. Ну, всі ми їх пам'ятаємо, у всіх альбомах домашніх є світлина на цих жабках. Я ще сидів на тій жабці. Господи, це було в 93-му році. Ой, я тоді народилася. Але я також сиділа на тих жабках. Продовжуйте, будь ласка. Ну так от, але ж мало хто знає, що це насправді пам'ятка, яка пов'язана з такою сумно відомою структурою, як НКВС. Здавалось би, що може пов'язувати жаб з НКВС, Красну площу, кінотеатр Щорс. І що? І що? Це міська легенда. Покоління істориків переповідають одне одному, що в сучасних пенатах ІСТФАКу, ну, теперішнього Інституту історії, колись розташовувалася ця грізна структура. І там, значить, в підвалах були катівні, була навіть... Чудово, в нас ранок починається вже, я відчуваю. Ну, ви ж просили цікаво. Ну, саме цікаво, продовжуйте. Туди навіть приходили одного разу заледве не святити ці підвали. На силу тоді відбилися. Але в чому прикол? Прикол в тому, що було НКВС, але не зовсім те НКВС, про яке ми всі думаємо. Справа в тому, що свого часу, це, звичайно, важко повірити, але Лаврентій Павлович Берія займався не лише відправкою на Колиму і розстрілами, але й, даруйте, просто каналізаційною системою, будівництвом, брукуванням вулиць і так далі. Це в Чернігові? І в Чернігові в тому числі, адже ця структура відповідала за будівництво. Опа. В тій будівлі розташовувався міськомгосп і сучасне управління житлово-комунального господарства міськради. Це прямий через. Потомок отієї самої структури НКВС. Ви знаєте, в мене подружка на ІСТФАКі навчалась, ну от, разом зі мною, я на філологічному, вона там, вона якось розказує, ти знаєш, от я приходжу з пар, і от наче нічого складного не було, і прості семінари, і ніяких модулів, нічого, а от наче лимон вижатий. Я себе так якось погано почуваю, і я думаю, чого б воно? Зрозуміла. Енергетика. Дякую. Бажарців, дійсно, така розмова була. Що, можливо, вам самому подобається більше за все вишукувати? Або про що, або от в якому напрямку? В якому напрямку? У мене колись була така задумка створити навіть спочатку серію есе, потім книгу, потім я це все закинув. Історія міста в обличчях і будинках. Звучить дуже цікаво. Дуже цікаво звучить. Клас. Насправді воно тільки звучить цікаво, тому що на це практично треба покласти все своє життя. У нас в Чернігові наразі нараховується більше кілька сотень дерев'яних старовинних будівель. Зараз до них підвищений інтерес, але що ми про них знаємо фактично? То навіть коли вдається видряпати із якихось обмежених джерел просто ім'я власника і приблизно коли ця будівля була зведена, а про деякі ще навіть існують цікаві історії, ну це просто перемога, маленьке таке вау. А були якісь такі знахідки, які вас здивували в тому сенсі, що, можливо, десь якась інформація була дотична до вас особисто, до місця, де ви проживаєте, чи проживали до ваших предків? Буває таке, що от знайдеш там, де не шукав би ніколи? Ну, буває таке, що знаходиш там, де не шукав, але от інформацію, яка б стосувалася особисто, мене не траплялося, на жаль, так? Не траплялося, ні. Тоді, оскільки ми зараз говоримо з вами про місто, і ми вже анонсували, що скоро будемо святкувати День міста, а розкажіть, будь ласка, що вас особисто
приваблює найбільш за все в Чернігові? І за що вам найбільш за все соромно в місті? Важке питання. Я б сказав, слизьке. Слизьке? По-перше, коли ми говоримо, власне, за День міста, багато є коментарів відносно того, чи потрібне взагалі це свято. Багато хто вважає, що воно застаріле, радянське. Ну, моя думка, потрібне. У нас в календарі так вже виявляється, що забагато днів, у які ми плачемо, але так мало днів, у які просто можна веселитися, сміятися. Це просто таке свято міста для містян. За що соромно? Мабуть, за недостатню увагу до свого міста. Ми якось до нього ставимося так, є гарне таке російське слово, потребительське. Недбало, напевно. Недбало, абсолютно. Тобто тієї самосвідомості, що можна якось зберегти щось для подальших поколінь. Не в плані, от коли кажеш, давайте збережемо історію, всі одразу починають, давайте, да, от, значить, потресканий асфальт, це, значить, вам нравиться там от ці от убіті лавочки, траля-ля, траля-ля. Але ж намагаєшся донести, що, ну вибачте, зберегти історію це не означає потрісканий асфальт і вбиті лавочки. Це можуть бути гарні лавочки, але, наприклад, під тим асфальтом на деяких вулицях старовинна бруківка. Просто вони мають бути доглянуті і розумно. Просто це має бути доглянуто, справді. Тоді це збережена історія, тоді це цікаво. Коли людина приїжджає в місто, вона бачить не просто там лавочки, фонтани, да, це все красиво, можна піти поїсти, там посидіти, помилуватися всім цим, але ж можна і побачити живе старовинне місто. А от ви як історик, якби мали можливість розказати про своє місто, от коротко його представити, наприклад, якомусь туристу, чи з-за кордону, чи з іншого міста України, як би ви представили Чернігів? Чернігів – місто легенд. Прекрасно. До речі, на підтримку вашої думки, на хвилиночку, Чернігів, одне із, крім того, що це одне із найкрасивіших міст України, його історичний центр стоїть першим у попередньому списку претендентів України на віднесення до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Якщо хтось не знав, то от іще чому ми маємо ставитись до нього більш як дбайливо або з повагою? Як містяни. Як містяни. Тобто не як люди, які приїхали, посиділи і поїхали, а все-таки як люди, які тут народилися, тут живуть і тут будуть жити наші діти, зрештою. От ви як історик, так? Якби ви мали можливість щось принципове поміняти. Я не маю на увазі свідомість людей, це змінити ми ніколи не зможемо, якщо люди самі того не захочуть. Але от щось конкретне, якби у вас була можливість одне щось конкретне для міста зробити, що би це було? З точки зору той, що ви історик, ви багато знаєте. Мабуть, зрештою, впорядкувати яке-небудь нове видання про чернігівські пам'ятки. Останнє таке у нас датується 90-м роком, воно вже дуже застаріле. А всі ми практично беремо інформацію звідти, так чи інакше. Це те, що болить, як в душі історика, відсутність належної інформації. Болить і не лише в моїй, звичайно, тому що так багато всього цікавого, але воно все таке цікаве, розпорошене. Чому воно розпорошене? Просто ніхто це ніколи не систематизував, чи це було знищено, чи як же так вийшло, що так багато матеріалу, а він десь всюди і ніде? Справа в тому, що кожен історик, як я вже казав, ми не можемо знати всього. Одна людина не може знати всього. У кожного є своя спеціалізація. Кожен займається своєю темою і знаходить щось своє унікальне. Ну і крім того, є така спільна болячка для кожного історика. От поки я не опублікую, поки там не вийде за моїм іменем, де-небудь, це не війде в науковий обіг. То нікому не скажу. Все, навіть не сподівайтесь, да, рот на замку. Типові і так далі, науковці. Типові науковці. В принципі, да. Це не стосується тільки історики, я тобі так скажу. Абсолютно всіх будь-якої спеціальності. Абсолютно. От, але коли дізнаєшся якісь цікаві факти, особливо ті, які вони не відображені десь у писемних джерелах. До прикладу, мені довелося балакати з жіночкою, їй вже, ну, вона така досить поважного віку. От вона пригадувала. Її дитинство прийшлося якраз на роки війни. Вона дуже чого багато згадала з історії свого мікрорайончику. Це вулиця Мартина Небаби сучасна. Ви знаєте, такі враження просто. От вона розповідає, а ти наче це все бачиш. От хочеться, щоб це побачили й інші. Але ж цього мало, тобто до цього ще щось треба підкріпити. Починаєш шукати, розумієш, як насправді мало таких джерел, з яких можна от просто взяти готову історію. І скільки потрібно затратити часу на те, аби по дрібницях
вишукати цю історію. А як ви в таких випадках викручуєтесь? Там кажете, наприклад, за переказами чи за свідченнями того-того? Як правило, кажемо за свідченням. На рахунок історії, до речі, наприкінці можна від вас почути якусь останню історію, яку ви, ну, одну з останніх, яку ви відшукали, відкопали, і от вона вас вразила. Що останнє вам запам'яталося такого цікавого і надзвичайного про Чернігів, щоб от нашим глядачам зранку сказати, щоб вони приходили на роботу і такі, а знаєте, що я знаю? А от там таке було. От прямо-от, да, останнє. Ну, мабуть, найцікавіше було писати статтю про долю чернігівських казарм. Про долю чернігівських? Казарм. Казарм. Військових. Староказармінний участок, да. Ага. Коли почалася ця руйнація споруд, ну, багато хто був, висловлював таке занепокоєння їх долею, але ніхто не міг точно сказати, що це за споруди, власне, якого часу і так далі. З чим пов'язані? Ну, а що це за споруди, дійсно? Де воно знаходиться? Це староказарменна дільниця, це територія колишнього льотного училища. Угу. Як правило, багато хто думав, що це споруди такого сталінського періоду, 30-ті роки. Ну, там. Але насправді? Насправді це споруди 80-х років 19 століття, і з ними пов'язані достатньо такі відомі в історії Чернігова імена. Ну, я не буду зараз перераховувати всі ці військові чини і так далі, і так далі. Ви зможете, друзі, це переглянути, почитати у спільноті «Цікавий Чернігів». Я думаю, це не важко буде її знайти. І ми дякуємо вам. Та, дійсно, дуже дякуємо. Пане Олександре, дуже цікава пізнавальна розмова. Спасибі за запрошення. Так. Такий інформаційний ранок. В нас Чернігів виявляється дуже особливе. Ми про це завжди знали, але ніколи не знали, наскільки ж.